Традиційно, де жили, що бачили, коротенький огляд готельного номера. Місто Жовква, Львівська область, готель називається Акварель. Ось такий номерочок. Ми з колегою живемо тут. В принципі, звичайні стандартні готельні зручності, але якщо вважити, що це райцентр, то як для райцентра непогано. Сьогодні по секрету вам скажу, ми поселилися тут по робочій поїздці, але цей готель користується ще попитом серед там банкетів і всяких свят. Так от сьогодні тут планується відразу дві зустрічі випускників. Причому це будуть молоді випускники. Тобто з одною випускницею ми вже познайомилися, вона працює в міській раді. І сьогодні буде її клас, і буде ще якийсь клас. Ну, те, що буде один, вже цього достатньо. Вечором банкет в ресторані, ресторан теж чудовий. В общем, що хочу сказати. Вечір буде чудовий, скажімо так. Ось такий готельний номерок.